Ужгородський бізнес потребує підтримки. З таким меседжем виступив напередодні депутат Ужгородської міської ради Віктор Щедей. Він підготував проект рішення, в якому передбачені пільги для підприємців у період карантину не виконати. Такі вимоги депутата і підприємців міський голова Ужгорода Богдан Андріїв напередодні другого туру виборів не наважився. Щоправда, вдався до маніпуляцій і видав всі пропозиції Віктора Щедея за свої. Однак суті це не міняє. Віктору Щедею та підприємцям Ужгорода вдалося дотиснути владу, і та практично вперше за період карантину пішла на зустріч ужгородцям. Нам вдалося змусити все-таки міську владу прийняти ті рішення, з якими ми виступили кілька днів тому, тобто проголосовані пільги для підприємців Ужгорода. Крім того, проголосовано виділення коштів додаткових для медичних закладів міста. І я вдячний всім, хто долучився до цього, хто підтримував. Так, звільнено з 1 до 31 грудня 2020 року від сплати єдиного податку платників першої і другої групи спрощеної системи оподаткування юридичні особи від сплати до кінця року земельного податку за ділянки в межах міста. Крім того, фізичні і юридичні особи не платитимуть податок на нерухоме майно, також фінансово підтримали медзаклади Ужгорода.